Остатній день в Сумах. Давайте ви хлопці чуємо. Давайте ви А що ти на хлопці ходиш? Я беру. Давайте ви хлопці говорю. Що? Сводки тебе давай. Молодечі. Чому? Ну, сводки тебе говорю. Хто ви хочете від мене? Ну, тебе сводка, ну... Я поставлю собі сам. Молодечі. Що? Подойду. Ну, давай сводки на Первомайск. Ваші документи. Что? Вы в нетрезвом состоянии. Отойдите от человека, не приставайте. Отойдите, пусть фотографируют. Да. Да, полиция повидел вам право фотографовать. Если в стрессе. Взял я на шпионка. Śledcze opisują już wszystko, a ja mam drugi filmik, materiał na film dla was. Sumy, centrum miasta. No i to by było na tyle, wystarczy.